Це гімн реквієм «Місто Марії» українського композитора Золтана Алмаші, який він присвятив місту Маріуполю. Краще за всіх про цей твір, мабуть, може розказати сам композитор. Тож я надаю слово композитору Золтану Алмаші. Головне, що я хочу сказати про цей твір, що краще, щоб його не було взагалі, цього твору. Але раз він вже є, то нехай він буде таким символом пам'яті і перестороги. Ну, все, що я хочу сказати на сьогодні. Отже, місто Марії присвячено Маріуполю. Thank you.